Студент Владислав Микуліч за легендою забезпечує охорону блокпоста та прикриття побратимів. Хлопець каже, такі навики для нього – новий досвід. Вдячний за знання, які здобув, адже коли стріляють на сході країни, важливо знати військову справу. Як для мене ці навчання дуже потрібні, навіть на мирних територіях, і вони дуже повчальні. Наприклад, я дуже багато для себе почерпнув інформації. Для себе ми навчилися поводитися на блокпості, перевіряти людей, які їдуть, рухаються в напрямку блокпосту. Інструктор з бойової підготовки Роман продемонстрував учасникам територіальної оборони, як правильно здійснювати перевірку на блокпості, коли водій не правопорушник і поводить себе мирно. Чи, наприклад, в іншій ситуації, якщо в автомобілі виявлено заборонені речі. Зазначає, що вся команда має діяти злагоджено, адже від однієї помилки в умовах бойових дій можуть загинути всі бійці. Сьогодні нас запросили в воєнкомат і там західного оперативного командування для спільного проведення навчань по територіальній обороні, відповідно з бійцями, які служать в теробороні. Значить, що ми навчаємо? Ми навчаємо, конкретно наша навчальна точка навчає, як обладнати блокпост, як себе вести на блокпосту, як правильно проводити перевірку, як спілкуватися з людьми, як виявити порушника, зброю. Ми пропрацьовуємо різні операції, ми показуємо від самого простого. Наступним завданням був захист важливого об'єкта від групи людей, які його хочуть захопити без зброї. Але згодом цей напад переріс у збройний за рахунок провокаторів. Також бійці територіальної оборони виявили міновибухові пристрої в секторі обстрілу, захоплювали заручника і виводили його в умовах наближених до бойових. Інструктор Юрій каже, що група діяла злагоджено. Він відзначив, що це резервісти. Проходимо тактично -строєве заняття, дії патруля, тактичний стріль патруля, яким чином він має знаходитися, куди він йде, яка його задача. Скажімо так, по п'ятибальній системі я би дав кому 3 з плюсом, кому 4 з плюсом. Заняття проходили на полігоні впродовж 3 днів. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.